Звичайна ніч з 26 на 27 квітня для секретаря Славутицької міської ради та його сусідів обернулася на типовий сюжет кримінального фільму, коли головний герой – політичний діяч. Йому погрожують і від погроз переходять до дій. А як результат – дві понівечені кислотою автівки. В ніч з 26 на 27 апреля, десь приблизно без 15 час ночі, незвісним лицом, было совершено правонарушение, открыто уголовное дело по факту порчи моего автомобиля и автомобиля моих знакомых под моим домом. Обидві автівки було облито рідиною, що нівечить фарбу. Та, за словами Володимира, по кількості вилитої кислоти можна припустити, що пошкодити хотіли лише одне авто. А так як автівки стояли поруч, виконавець даного злочину був просто не впевнений в тому, яка з них належить секретарю. А відтак автомобіль сусідів постраждав, так би мовити, за компанію. До того ж, саме сусідську автівку на додачу понівечили ще й цеглинами. Ну, поки я підозрення ставлю за кадром, тому що, ну, це доволі серйозне, скажімо так, заявлення буде. Тобто є поліція, буде розбиратися з цим. Я, прежде всього, зв'язую цей інцидент, він носить ціленаправлений характер, заказний характер, тому що конкретно був іспорчено два автомобілі, які в потемках просто не розібрались, який із них принадлежить мені. Володимир Борисов – добре відомий славутичанам як активний політичний діяч. Він відкрито конфліктує з певною групою депутатів міської ради. Тож не виключає, що цей інцидент в певній мірі пов'язаний саме з його політичною діяльністю. Ні, ну ні для кого не секрет, що я доволі багато острих питань озвучую на сесії міського совету, в соціальних сетях, і багато фактів, коли, на мій взгляд, відбувається нецільове використання бюджетних грошей. По моєму заявленню було відкрито кілька уголовних діл. Тому я думаю, що ці події, скоріше всього, зв'язані. А про те, що даний інцидент направлений саме проти секретаря Славутицької міської ради, свідчить ще й те, що Володимиру Борисову неодноразово надходили погрози. І неоднократно приходили угрози житті, здоров'ю, мене, моєї сім'ї. Мені приходили сообщення в соціальних сетях, мені приходили сообщення по Вайберу. Я навіть пытался вычислить, хто це був, ніяких заявлень, естественно, не делал, потому что, как правило, 99% этих, скажем так, угроз, они абсолютно беспочвенны, но некоторые из них, видите, нашли свое применение на моем автомобиле, который был вот как раз облит специальной смывкой для того, что, ну, кислотосодержащей смывкой для удаления лакокрасочных покрытий, в результате чего вот мой автомобиль и автомобиль людей, которые оставили у меня под домом на ночь автомобиль, был испорчен. Это уже не первый факт порчи моего имущества. До этого был инцидент, когда мне и машину портили, и стекла били у меня в моем доме. Поэтому это уже далеко не первый случай. Постраждалі звернулися в поліцію і вже відкрито відповідну справу. Наразі ж розшукують імовірних підозрюваних. Тож, якщо ви маєте хоч якусь інформацію, що допоможе слідству, звертайтеся до відділу поліції. Поки підозрюваних оставим, скажем так, не озвучивая их, но есть приметы подозреваемого, то есть это человек ростом где-то 1,60 м, мужчина, был одет в светлую куртку, темные штаны и был в светлом капюшоне. Сподіваємося, винних знайдуть і вони понесуть покарання. А доти Володимиру Борисову і його сусідам залишається лише підраховувати збитки.